Так, Мукачівка пані Надія, жителька вулиці Дем'яна Бідного, намагається зайти у свій підвал. Вода майже по коліна, затоплені консервування, городина, що її тут зберігали, сирість в гаражах, потріскані стіни, прибудинкова територія вся у болоті. Так наразі виглядає чи не кожне дворогосподарство у мікрорайоні Паланок. Дивіться, яке в нас на сьогоднішній день становище. Вода в нас у підвалах, у гаражі. Це вчора я трохи викачала, бо я не могла зайти навіть в чоботах, які вище коліна. Але в мене там усе, в мене там шкаф, одежда стоїть, такий ламінат весь це потопив. Вода прибуває і прибуває, але за років 4-5 такої води не було. Люди всі топляться, ми не знаємо, що робити. Наша влада, їм хорошо жити, навірно, бо в них води немає. Це ми так постійно при дощливій погоді у таких водах потопаємо, що не можна пройти, не... Там і закладування все нашої, і картопля, все на зиму заготовки. Але стіни тріскають, осідають. О, я тут від народження живу. І за весь цей час не було тут системи каналізування? Ні, навіть ярків не було за цей час викопано на вулиці. Навіть ярків простих. Загальна проблема цілої вулиці, не лише нашого дому, що в підвалі вода. Хижа дає осадки, тріщини вже повністю. У нас вже до котла 4 сантиметри і вже все, вже ми без тепла, без нічого. І це все постійно, тому що, видите, розрили, зарили, гроші кого знає, де сиділи. І ми тепер без каналізації, от уже скільки часу і ніч. Жінки розповідають, каналізаційну насосну станцію тут встановили близько 3 років тому і провели відповідні мережі. Однак КНС не функціонує. Каналізацію літом проклали, воду проклали каналізацію. Людей повідомили, щоб робили технічні умови. Майже тут ця вулиця поробила технічні умови, а дії ніякої немає. Вони дали слово, що зроблять до домогосподарств, кожному до мостка оці каналізаційні люки. Ми вже собі будемо підводити. Вони нічого не роблять. Стоїть. Вона стоїть просто як манекен. Пані Надія обурюється, для чого було встановлювати КНС, якщо вона не в дії? Для чого це ставити? Гроші відмивати? Так було виділено 12 мільйонів для прокладення цієї каналізації води. Де вони гроші це поділи? Один перед другим брешуть. Зійшлися були і Ігор з водоканала, прийшли якісь депутати були. Да, тик-мик, 12 мільйонів виділено. Потім прийшли наслідуючий раз. Ні, тільки 6 мільйонів. А 6 мільйонів де поділи? За 6 мільйонів можна зробити було все. Що тут? Підгородська вулиця, Загоскіна, Петрова, наша. 4 або 5 вулиць. Це вже можна було давно зробити. Зараз хай народ страдає. Зараз кого визивати сюди? Де депутати, які се балотували у наш район? Ми не знаємо, але ми будемо приймати міри. Ми не знаємо навіть, хто в нас зараз депутат. Не бачили. Просто не бачили, він не приходив, нікого нич не знає. Вони нам перед виборами, як тут і кроти вилізають із землі. А так людям щось зробити, це ніякої пользи з них немає. Ми вже голосувати не закони будемо. Ми тепер хочемо збиратися новину на Київ, йдемо до Зеленського, до президента. Люди виснажилися скаржитися, плакатись і бідкатись, адже це не дає плодів. Коли влада почує мукачівців, зокрема у цьому інфраструктурно занедбаному мікрорайоні, з такою прекрасною назвою – Паланок. Адже саме в ньому розташована історична родзинка краю – фортеця з одноіменною назвою – гордість міста над Латорицею. Невже не можна облаштувати дороги і систему каналізування? На жаль, обранці не дбають не лише про базові потреби живих, а й мертвих. Чого лише вартують кадри затопленого цвинтаря? Більше на цю тему дізнаєтесь вже завтра.